Кожен з нас хоче жити в комфортному місті. Місті майбутнього. Де нові технології та складні системи працюють так, щоб полегшити людям життя. Де є стадіон, який відповідає європейським стандартам. Кінотеатр за останнім словом техніки. І парк, і театр – місця, де живе душа міста. Олександрія особлива, наповнена енергією своїх людей. Усі ми любимо наше місто. Упевнений, краще за нас ніхто не знає, яким воно має бути. Тому ми оголошуємо конкурс ідей. Яким ви хочете бачити фонтан в парку Шевченка? Або як ви хочете, щоб виглядав центральний проспект нашого міста? Можливо, ви знаєте місця, які стануть родзинкою Олександрії. Давайте разом станемо архітекторами свого майбутнього і створимо Олександрію нового рівня. Подробиці конкурсу на сторінці фонду у Фейсбук або на сайті футбольного клубу Олександрія.